Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь: «Хто не за мною, той проти мене. І хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і не знайшовши, каже: «Вернуся в дім свій, звідки я вийшов», і прибувши, знаходить його заметеним, прибраним. Тоді йде і бере з собою інших 7 духів, гірших від себе, і вони входять, і там оселюються. І останнє того чоловіка стає гірше, ніж перше. Пригадуючи вчорашню євангельську розповідь, подію, в якій Ісус виганяє німого духа із біснуватого, і цей осуд, який фарисеї, книжники мають над Ісусом, називаючи цю дію, спасенну дію, яку Він має по відношенню до чоловіка, його також Боже милосердя, змилуватися над ним, визволити, дарувати йому свободу. Сьогодні ми неначе далі маємо це продовження слів Ісуса, що означає бути з ним, бути з Ісусом, шукати з ним або збирати разом з ним. Неодноразово ми вже казали, коли людина хоче бути успішною, для цього намагається здобути якісь навики, якісь вміння, намагається проявити, показати себе саму. Ісус також нам казав, що нічого більше за власну душу не можемо дати. Отже, якщо так наша душа є цінністю для нас, отже, жити Євангелією, жити Христом є найбільшим багатством і найбільшим скарбом нашого життя. Через це Ісус сьогодні показує, якщо хочеш бути справді успішний, справді багатий, маєш бути з Ісусом і збирати разом з ним. Тобто перейнятися Його думками, Його словами, Його молитвою. І перейнявшись ним самим, дарувати, вміти дарувати ті дари, бути вдячними за те, що Бог дав. І далі в сьогоднішньому Євангелії насправді такий парадоксальний, тому що Ісус розповідає, як діє лихий, як цей споконвічний спокусник людини, заздрісник людини, людського щастя, як він діє, коли знаходить людину, яка наче вперше відповідає Христові і йде за ним, шукає, щоб спокушувати, тобто не хоче залишити людину вільною в руках Бога, не хоче, щоб людина була та, яка змагається за свою чистоту, за свою свободу, за свою приязнь із Господом. Тобто змагатися означає також показати або платити за приязнь з Ісусом, вартість, яку ми готові дати, але насправді це не є нічого втрачати, бо скоро той, хто збирає з Ісусом, розуміє, що він отримав, бачить також, що в щоденному житті ба нічого не втрачає, радше намагається довести, показати усім, якою є його дружба і що вона є автентичною. І отже, цей лихий, який є духом, шукає, якщо навіть не сам, як бачить, що сам не має сили, шукає інших також, щоб піддати людину постійному випробуванню, щоб зайняти місце, те, яке по праву належить тому, хто нас сотворив, тому, хто нас відкупив, тому, хто нас провадить і нас освячує. Господи Ісусе Христе, ми є ті, котрі з Тобою збираємо, ті, котрі шукаємо, переймаючись Твоїм Словом у щоденному житті, того, що є Боже, щоб провернути цьому світові порядок, той, який Ти встановив. Допоможи нам бути добрими будівничами Твого царства, а також добрими поборниками того, що є, проти того, що є лихе,
проти того, що є проти людини, проти того, що є проти природнього права. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.